отримав, мабуть, підозру за побиття або напад на Геруса. Почуємо, побачимо наживо. Мене звинувачують у тому, що я завдав легких тілесних ушкоджень і перешкоджав у діяльності державному діячу Герусу. Також мені вручено зараз клопотання моєму адвокату про застосування щодо мене запобіжного заходу взяття під варту без альтернативи. Тобто мене звинувачують у тому, що я завдав тілесних ушкоджень Герусу, і мене хочуть взяти за це під варту. Мій злочин полягає у тому, що я вимагав від Геруса припинити зраджувати країну, припинити торгувати з Росією, і щоб Україна не була заручником російської енергетичної агресії. Тобто Герус, який прийняв закон, який зробив Україну слабшою і зробив залежною Україну від російської агресії, Герус потерпілий, а я за те, що вимагаю припинення державної зради, я обвинувачений і мене хочуть взяти під варту. Те, про що я попереджав. Завдання і мета прокурорських органів, які за командою влади фальсифікують проти мене кримінальну справу, одна – обмежити мою політичну діяльність, обмежити нашу боротьбу за відстоювання національних інтересів України. Корупціонери, злочинці, ті, хто зраджує країну, повинні бути на свободі. Ті, хто бореться за Україну, за те, щоб захистити національні інтереси України, робочі місця українців, я повинен бути під вартою. Вони можуть мене посадити за те, що я борюся проти російської агресії. Вони можуть посадити мене за те, що я проти дерибану землі, які вони зараз хочуть влаштувати. Вони мене можуть посадити за що завгодно, але вони не зможуть мене залякати і вони не зможуть зупинити нашу боротьбу. Ми будемо боротися, де б я не був, у тюрмі чи на свободі. Я нікуди тікати не буду, я нічого не боюсь, я не боюся ні Герусів, ні влади, ні їхніх фальсифікацій. Тому що я знаю, що наше діло праве, тому що я знаю, що торгівля з Росією – це злочин проти українців, злочин проти України і злочин проти національної безпеки країни. Ми передали заяву цим типам із прокуратури з вимогою порушити кримінальну справу за фактом державної зради, за зловживання владою проти Геруса. Якщо вони цього не зроблять, це означає, що вони співучасники цих злочинів. І я попереджаю, що час відповідальності настане. І оцей процес, який вони хочуть зробити наді мною, посадивши мене під варту, це буде процес проти них. Проти їхньої зрадницької політики, проти їхнього капітулянства і проти їхнього продажу країни. Де б я не був, в тюрмі чи на свободі, я не дам їм зраджувати країну. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, а ви знаєте сам той факт, що завдали легких тілесних чинів? Безумовно, ні. Ми не зчиняли ніякого злочину, ми не завдавали нікому ніяких ушкоджень. Єдине, що ми зробили, ми привернули увагу всього світу, не лише української громадськості, а всього світу до того факту, що Україна фактично зняла санкції з Росії. Коли ми вимагаємо санкції від інших країн, яке ми маємо право самі знімати ці санкції, яке ми маємо право купувати в Росії електрику, закриваючи свої робочі місця і знищуючи нашу енергетичну незалежність. Навіть американці, за моєю інформацією, вже почали розслідування за фактом купівлі Україною російської електроенергії. Тому що вони вбачають у цьому корупційні підстави і мотиви. І я стверджую, що це величезний злочин проти України, який сьогодні відбувається. І співучасники цього злочину не лише Герус, а й ті, хто його покриває. І це буде майбутня нова величезна справа при новій владі. Як тільки поміняється влада, усі ці факти державної зради будуть розслідувані, і всі вони будуть притягнуті до відповідальності. І їхня спроба закрити мені рота, посадити мене в тюрму, обмежити мою діяльність, нічого не дасть. Ми будемо боротися, і вони нас не зупинять. А як ви ставитесь до заяви Геруса про те, що він не звертається до поліції, щоб не робити вам піару? Я думаю, що питання, які ви задаєте, ви маєте можливість задати Герусу. Чи відомо, коли є дата засідання? Мені сказали, що повідомлять, що засідання буде в Бориспільському міськрайонному суді, і я сподіваюся, що отримаю повістку. І обов'язково прийду на суд, тому що клопотання про взяття мене під варту, вони фальсифікують, що я, мовляв, уникаю слідства. Я маю по Конституції не давати жодних показів. Я маю право захищатися. Тим більше, коли проти мене це сфальсифіковано. Я не збираюсь нікуди тікати, нікуди ховатися. Я буду боротися, де б я не був, в тюрмі чи на свободі. Як борюся все життя. Про що будуть клопотати ваші адвокати?
Запитаєте моїх адвокатів, запрошую на суд. Скажіть, будь ласка, чи прийняли у вас вашу заяву стосовно державної зради? Да, ми вручили ці заяви, я дуже розраховую, що відповідно до закону упродовж 24 годин прокуратурою буде зареєстровано кримінальне провадження за фактами державної зради, вчиненої російським слугою Герусом, який, змінивши закон, фактично сьогодні працює в інтересах країни-агресора. Герус торгує російською електрикою, обслуговуючи інтереси олігархів, а Ляшко за це повинен в тюрмі сидіти. Ну це взагалі смішно, якби не було так сумно, що відбувається в країні. Дякую. Будемо боротися. Почули ми, Олег.